Євросоюз каже, російській нафті – ні. Після місяця запеклих дискусій на саміті у Брюсселі лідери ЄС погодили шостий пакет санкцій проти Кремля. Там йдеться про нафтове ембарго. Правда, не всі країни відмовляються від російського пального. Наприклад, для Угорщини, Чехії, Словаччини будуть робити винятки. Попри це, гаманець Росії збідніє. Європа – найбільший покупець російського чорного золота. Через санкції Кремль може щороку втрачати понад 20 мільярдів доларів. Підрахували це в Bloomberg в агенції. Чому ЄС звільнив від нафтової заборони три держави, які ще обмеження запровадив проти Росії, розкаже Христина Катерина. На годиннику далеко за північ, а лідери Євросоюзу тільки залишають Євророду. Понад 6 годин тривали напружені переговори щодо нового шостого пакету санкцій проти Росії. Найважливіший пункт документа – ембарго на російську нафту. Щодо нього країни ЄС не могли дійти згоди майже місяць. Втім, після важкого саміту все ж сказали російській нафті – ні. Проте не цілковите. Заборонили лише імпорт пального, яке возять із Росії танкерами. А от для сухопутних поставок зробили виняток. Я дуже рада, що лідери загалом змогли погодити шостий пакет санкцій. Це напрочуд важливо. Завдяки цьому кроку Європейська Рада тепер зможе фіналізувати заборону 90% імпорту російської нафти до кінця року. В нас ще залишається 10 чи 11%, які постачають через південну нитку трубопроводу «Дружба». Поки що ми зробили для нього виняток, але домовилися, що Рада повернеться до цього питання якомога швидше. Південним трубопроводом «Дружба» Росія постачає нафту Угорщині, Словаччині та Чехії. Саме ці країни просили про відтермінування ембарго, оскільки не мають виходу до моря. Відповідно, їм складніше знайти альтернативні джерела поставок. Особливо запекло нафтові санкції блокував Будапешт, який купує в Росії понад 60% нафти. Для себе вимагав від Брюсселю мільярдних інвестицій в енергетику в обмін на відмову від російського пального. Зрештою, Угорщину, Словаччину та Чехію тимчасово звільнили від нафтової заборони. Для деяких країн зробили винятки. Тож Чехії дали 1,5 року, щоб переробити ще частину нафтопродуктів. Угорщина матиме короткий проміжок часу, щоб перелаштувати нафтопереробні заводи. Ми не встановили конкретні часові межі, але Єврокомісія стежитиме за тим, щоб це не тривало надто довго. Тим часом Польща та Німеччина, які отримують російську нафту через північну нитку дружби, погодилися зупинити ці поставки до кінця року. Болючий удар для Кремля. До Європи Росія продає понад чверть нафтового імпорту. Лише за 3 місяці війни країни ЄС заплатили Москві 30 мільярдів євро за чорне золото. Лідери Євросоюзу також домовилися відключити від SWIFT найбільшу російську фінустанову – Сбірбанк. Йому належить понад третина банківських активів в Ерефії. Євросоюз заборонить мовлення ще 3 російських пропагандистських державних ЗМІ і розширить список персональних санкцій проти тих, хто скоїв воєнні злочини в Україні. Вважаю, ми надіслали дуже потужний сигнал, бо останніми годинами, останніми днями було багато спекуляцій стосовно того, що Євросоюзу бракує єдності. Нині, як ніколи, важливо демонструвати, що ми можемо бути сильними, твердими і непоступливими, захищати наші цінності та інтереси. Ще раз дякую усім колегам, які разом ухвалили сильне рішення і надіслали одностайний меседж Україні, Росії, громадянам Євросоюзу та всьому світові. Дискусії довкола шостого пакету санкцій ще не вщухли, а країни Балтії вже закликають Євросоюз розпочати роботу над сьомим. Кажуть, оскільки триває російська війна, мусить тривати і подальша ізоляція Росії. Посилити санкційний тиск на Кремль просить і міністр закордонних справ України. Євросоюз закликає відмовитися від російського газу та повністю вбити російський експорт. Лише так можна спустошити гаманець Путіна і зупинити його військову машину, переконаний Дмитро Кулеба. Наступний саміт ЄС відбудеться вже в червні. На ньому лідери пообіцяли розглянути заявку України на вступ до Європейського Союзу. Однак, чи нададуть статус країни-кандидата, поки що не вирішили. Христина Катерина, Нонна Стефанова, 5 канал.